Це виставка «З Україною в серці». Експонується вона у відділі мистецтв обласної універсальної наукової бібліотеки. Тут представлено 38 картин. Техніки, якими написані роботи – це графіка, живопис, декоративно-ожиткове мистецтво та картини, створені із глини. Авторка останньої – голова міжнародної творчої організації при Запорізькій організації Національної спілки художників України Ганна Височина. Каже, особисто створила із глини дві картини – «Думки сумні» та «Про місто». Це образи з такого періоду життя, коли я була не в Україні і жила за кордоном. І ходила до одної такої, як можна сказати, студії. І це, напевно, було такою моєю віддушиною, що я можу там робити щось таке, що мені давно хотілося, але при тому якісь вони дуже сумні. Це тому, що ви були за кордоном, сумували за Україну чи ні? Ну, скоріш всього, в своє місце в світі. Як, де воно? Чи я там знаходжусь, чи я потрібна там, чи я потрібна тут, чи що мені робити в своїм життям, і взагалі, чи потрібна моя творчість тут. Щодо концепції цих робот, як вони між собою об'єднуються? Вони, якби, по суті, не можуть бути об'єднані, крім того бажання творити. Художник Мартін Кулагін представив на виставці 5 картин. Одна з них – про козака Мамая. Її хлопець написав маслом. Я зобразив, як і в інших картинах, де зображений козак Мамай. Посередині козак Мамай, навколо нього різні предмети. Трубка, спис, рушниця, позаду нього кінь, дуб. І козак знаходиться посередині дисків, які символізують час. Тобто білий, синій, зелений, жовтий. Таким чином я хочу сказати, що навколо нас нічого не змінювалось. Український дух, він завжди буде, і він є у козака Мамай. Я написав її за тиждень, у серпні цьогоріч. Також у залі відділу розмістили експонати виставки «Світ української ляльки». 22 великі та більше 10 маленьких авторських ляльок, створених на основі народної української ляльки, представила запоріжанка Ганна Некрилова. Жінка каже, змайструвала їх протягом останніх 4 років. На одну таку ляльку витрачає від 2 днів до 2 місяців. Вони більш сучасні. Це чому? Вони теж якось, мабуть, продовжують якусь традицію. Основа та ж, що і раніше, тільки вже або костюми різні, образи різні. Це лялька степова осінь. Хоча я її робила навесні, але от мені хотілося таку степову тему, саме осінню. Такий осінь, коли вже в нас степ не має таких ярких квітів, він більш такий спокійний. Ну, ось тут якраз квіти з листя кукурудзи зроблені, і така гама більш спокійна. Є вишивка авторська, є вибійка, така традиційна теж техніка українська, називається вибійка. Аню знаю з юності. Перші роботи я теж бачила. Звідки ця краса береться, не знаю. А у юності вона малювала, вона гарна художниця, але ляльки вона не створювала. Звідки взялося, це не знаю, але пішло і дуже гарно. Обидві виставки експонуватимуться в обласній універсальній науковій бібліотеці до 18 вересня. Вхід безоплатний. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.